іпенформа маси... іпенформа... Матір йому солодку. Доброго здоровлічка. Низьки зась натягнемося у атласі з іменами і поникаємо, як і нове друге ім'я може звучати у других відиках нашого краю. Уважуйте, ож атлас, із котрого беруться сі дані, складувався ще у совітський час, та вже низьки у вас гонне казати піцицько інако, но у то не біда. Та що, йдемо далі. Перше ім'я, на якося натягнемо, ото Василь. Видимо на карті із атласа, іпенформа Василь є ким май неутральна та й поширена усяди по області. Дуже точково мож переличити, де се ім'я звучить іншако. Видимо, уж у нижньому Мараморші мож стрітити форми цильо, цильо із другим наголосом та й циль. Поміж Ужгородом та й Мукачевом є буквально дві точки, де маємо форму чиль або чильо. А поміж нижніми течіями Боржави та й ріки, фактично поміж Хустом та й Береговом, попри Тису зустрічаємо форму луці, яка явно є пожичку з мадярської. Вать має конкретно мадярську форму того слова. Друге ім'я, на якоїсь низько натягнемо, ото Митьо. Ну, сяк казали у нас у Кушниці, Митьо. А на карті сяку форму я вже не вижу. Може, споза того, що вона є скорше неформальна. А сякіть майна серйозно та казали у нас Митер. Іпен у сякій формі видимий се ім'я і на карті. Митер кажуть фактично у центровій області на виход від Латориці. Бо на запад від Латориці сяку форму вже не зустрічаємо, там уже видиме лише як Митро. Айбо у нижньому Мараморші видко ож мож чути обидві форми – ай Митро, ай Митер. Унікальними у всім спискові суд якраз гуцули дуже вирізняються поміж сусідами, бо мають дві форми, якіся не зустрічали нігде інде по області – Дмитро та й Думитро. Притім, у них ся не зустрічають форми, які знайдемо у других відиках – Митер та й Митро. Ну, на сьому раз конець. Будьте добрі, напишіть ми, це ще кажуть сяк у вас, а може ся вже дещо поміняло, та у вас Митя та й Василя кличуть іншако. Красно вам дякую, майтеся.